Розпалі сезон морозива. Ці ласощі смачні, але часто мають сумнівну користь, адже виробники вдаються до хитрощів, вказуючи некоректний склад на етикетках продукту. Наталія Мосійчук провела власний експеримент, а також дізналася, як за лічені хвилини приготувати морозиво вдома. В літню пору не хочеться себе потішити чимось солоденьким та прохолодним. До того ж, продавці морозива на кожному кроці. Ось і я не втрималась, вибрала те, що найбільше сподобалось. Яке смачне! І це була моя найбільша помилка. Не все те морозиво, що холодне та смачне, застерігає фахівець харчових технологій. Перш ніж купувати його, треба уважно перевірити напис на упаковці. Тут роль відіграє навіть одна цифра. Морозиво з натуральної сировини, з молока, вершків, яєць. Значить, це стандарт класичних видів морозива, молочний пломбір і вершкове. Якщо на упаковці вказаний державний стандарт України 47-35, то морозиво містить в своєму складі рослинні жири, такі як пальмова чи кокосова олія. Та навіть ці замінники молока повинні бути належної якості та в правильній пропорції. Це сучасний державний стандарт для морозива, де допускається комбінований склад сировини. Воно якісне, але має заміни натуральних вершків, молока, рослинними жирами. А зараз ми проведемо власний експеримент. Розтопимо ці два морозива. Одне з ДСТУ 47-33, інше 47-35. Ставимо наші зразки під обігрівач та залишаємо на 1,5 години. Якісне морозиво повинно танути повільніше та зберегти свою форму. Першим і справді почало танути морозиво, у складі якого є рослинні жири. Також, крім сумнівного складу, на споживача може чекати ще одна небезпека. Не завжди морозиво зберігається в належних умовах, а саме за температури мінус 18 градусів та не більше 10 місяців. Ми інколи бачимо, що в таких ларьках буває, що засніжене морозиво, там крига є, крижинки і так далі. Це вже порушення і це вже продукція, яка не може продаватись по цій ціні, повинно анульовано. Часто ми переплачуємо за яскраву обгортку та підсилювачі смаку. Тож, якщо ви не впевнені у якості морозива з магазину, учасниця мастер-шеф Мирослава Стандратюк може впоратися з цим процесом за лічені хвилини. Я покажу, як приготувати в домашніх умовах сорбет, а також морозиво. Ми приготуємо лимонно-базиліковий сорбет, а також класичне стандартне ванільне морозиво, яке ми всі просто обожнюємо. Для приготування лимонно-базилікового сорбету нам знадобиться 200 грам води, цедра двох лимонів, 60 грам свіжовіджатого соку лимона, 85 грам цукру, 4 грами базиліку, 50-60 грам лимонного соку. Чому саме лимонно-базиліковий сорбет? Тому що всі ми розуміємо, літо, жарко, і нам потрібно і хочеться щось надзвичайно освіжаючого, тому саме цей сорбет дуже тамує спрагу. Так, і 60 грам лимонного фрешу. А от для приготування ванільного морозива нам знадобиться вершки 200 мл, молоко 100 мл, ванільна паличка, 3 жовтки, 50 грам цукру. Ванілі, прям їх наскільки багато. Ось такий має бути справжній пломбір і справжнє ванільне морозиво. Мирослава завчасно приготувала інгредієнти, тож ми не чекали 5 годин, поки захолонуть сорбет та морозиво. Я зробила кавове морозиво, просто замість ванілі я додала кавові зерна. Так, Наталя, тримай ложечку, морозиво, пробуй і ділися своїм враженням. Морозиво дуже смачне, відчуваються кавові зерна, надзвичайно охолоджуюче. Наталія Мосійчук, Олександр Хан. Новини «Правда тут».